Лінгвістична та класична гімназії, школи номер 620. Усі 4 пункти тестування в Ужгороді готові до проведення знову відповідно до рекомендацій МОЗ України, запевнила очільниця управління освіти Ужгородської міськради. Освітні заклади забезпечені усім необхідним, аби випробування випускники пройшли максимально безпечно. Всі заклади отримали протиепідемічні засоби, засоби індивідуального захисту персоналу. Також є безконтактні термометри. Це той матеріал, який ми отримали із Українського центру оцінювання якості знань. Однак і Ужгородською міською радою, готуючись до проведення даного іспиту в формі ЗНО, виділено близько 450 тисяч гривень на закупівлю дезінфікуючих засобів, медикаментів та безконтактних термометрів. У кожному ужгородському пункті тестування медичний працівник попередньо проінструктований, перевірятиме температуру. Про маски і дотримання дистанції у приміщеннях теж подбали. Понад 450 педагогічних працівників, які залучені до ЗНО, безкоштовно протестують методом ІФА. Половина з них вже обстежені. Також усі педагоги пройшли онлайн-інструктаж. 25 червня випускники здаватимуть перше випробування з математики. В закладах освіти зовнішнє незалежне оцінювання будуть проходити діти, які зареєструвалися із Великоберезнянського району, з міста Чопа, Ужгородського району. Однак ми зробимо все для того, щоб кожне перебування кожної дитини в закладі освіти під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання було безпечним із дотриманням протиепідемічних заходів. Оскільки Ужгородський район, Великоберезнянські райони мають в своєму користуванні шкільні автобуси, то я думаю, що всі керівники місцевих органів управління освітою, відповідно і керівники закладів освіти, потурбуються про те, щоб їхні випускники, а в майбутньому і абітурієнти, були довезені до пунктів тестування належним чином. Довіз повинні забезпечити органи місцевого самоврядування. Час прибуття, що вказаний у запрошеннях, розмежований таким чином, щоб уникнути скупчення. Загалом у Закарпатті до участі у ЗНО зареєстровано 12 834 особи. В Закарпатській області буде функціонувати 53 пункти тестування від Рахівського району до Великоберезнянського. Усі 53 пункти тестування готові до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Я маю на увазі, що до кожного пункту тестування довезено усі необхідні дезінфікуючі та захисні засоби. Стартує перше випробування 25 червня і триватиме ЗНО до 17 липня. Якщо з поважних причин випускник не зміг скласти випробування, передбачена додаткова сесія.